Народ, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії CGRB, складений ніж під назвою Cord. І ніж цей має на диву спокійний лаконічний дизайн, як для китайського ножепрому. Нова моделька представляє собою середніх розмірів кишеньковий фолдер з загальною довжиною 208 мм, клинком довжиною 88 мм і з товщиною 3 мм. Клинок тут має яскраво виражений кліп-пойнт з прямим скосом, з фальш-лезом, на прямих спусках на 3/4, і зведений він, за моїми замірами, від 0,3 до 0,4 ближче до вістря. На клинку фірмова артисанівська порошкова сталь ERRP-M9, яка вже зарекомендувала себе досить непоганою агресивною здатністю різати, непогано тримає заточку і корозійна стійкість у неї десь на рівні сталі AUS-8. Фінішна обробка цього клинка представляє собою звичайний артисанівський CGRB-шний стонвош, такий самий, як на більшості всіх інших ножів від цих брендів. Відкривання цього ножа – це досить цікава історія, тому що варіантів тут просто море. Досвідчений ножеман може обирати між відкриванням великим пальцем за шпиньок, відкриванням середнім пальцем за інший шпиньок, відкриванням вказівним пальцем за плевець фліпера. Також ми можемо оперувати замком Button Lock, який встановлений на цьому ножі, і натискаючи кнопку, відкривати і закривати без всяких там проблем. І інерційним способом також цей ніж наостанок відкривається взагалі без проблем. Поєднання осьового підшипника з замком Button Lock, який стоїть на цьому ножі, надає йому досить непогану механіку. Ніж дуже приємно працює, він миттєво відкривається, якщо штовхнути його за шпиньок або за фліпер. І так само легко складується під власною вагою. Я знаю, що багато хто з наших українських ножеманів підбирає собі кишенькові ножі, опираючись саме на ці от параметри. Тому само собою я їх озвучив, щоб вам було зрозуміло. Я знаю, що багато хто заспокоює нерви там чи займається якимись медитаціями, клацаючи своїми кишеньковими ножами. Тому тут варіантів для того, щоб погратися, просто море. Ніж представляє собою не тільки такий от спокійний лаконічний ADC-шний інструмент, а й, в принципі, майже спінер такий собі ADC-шний. Не в останню чергу, така класна механіка цього ножа пов'язана з тим, що ножі від компанії CGRB комплектуються, скажімо так, не найдешевшими підшипниками, які вкладаються з керамічних кульок в полімерному сепараторі. Такі підшипники абсолютно не схильні до корозії і довгий час зберігають свої робочі властивості. Переважна більшість нових моделей від CGRB обладнані замком Button Lock, але при цьому не мають ніякої пружини асіста і, відповідно, працює все це лише на осьовому підшипнику. Це досить нехарактерна історія, коли ніж без осьової пружини має такий замок. Він все ж таки більше характерний для ножів типу автомат, там де з натисканням кнопки ніж вискакує під дією пружини. Компанія CGRB вирішила, напевно, дещо врізноманітнити ринок ADC-шних ножів і зробила собі таке от рішення. Наскільки воно виправдано, покаже час. У нас є ідея зробити невеличкий польовий хард-юз цих ADC-шних ножів саме з замком Button Lock, тому що у нас в офісі серед моїх колег виникли певні дискусії з приводу доцільності цього замка саме на ADC-шному фолдері. Мовляв, він не є якимось надзвичайно потужним, міцним і взагалі, типу, ножі з Button Lock'ом, ну, не сильно годяться для якоїсь роботи, яка суттєвіша, ніж просто там нарізання гірочків або розрізання конвертів. Поки ми не проводили жодних тестів, надійність цього замка якось коментувати не хочеться. Тому, якщо вам цікаво буде побачити, наскільки його вистачить, обов'язково напишіть про це в коментарях. Якщо ми побачимо якусь активність від вас у вигляді лайків, коментарів та поширень, то обов'язково проведемо цей хард-юз, цей хард-тест, так би мовити, щоб вже врешті-решт розуміти, що можна очікувати від цих нових китайських ножів замком Button Lock. Руків'я ножа складається з двох суцільних сталевих лайнерів, без всяких там перфорацій, без ослаблень. Два суцільних лайнера, все так по-олдскульному, по-дорослому. Поверх лайнерів ми маємо накладочки, в даному випадку, з зеленого кольору мікарти. Я його кручу в руках, тому що саме ця версія мені найбільше сподобалась. Хоча модель Cord також представлена з накладочками із синього кольору склотекстоліту G10, або як його ще називають G10. І також є цікава версія суцільно металевим таким фрезованим руків'ям, яке представляє собою, по суті, два окремих фрейма, скріплених двома бонками і осьовим. Ця версія найбільш цікава в плані поєднання такої потужної, сталевої, такої надміцної конструкції і з простеньким замком Button Lock. От його потестити буде, мені здається, найбільш цікавим. Маса цих ножів різна і напряму залежить від матеріалу руків'я. Найлегший той, що з мікарти. Важить він лише 122 грами. Версія G10 має масу 130 грамів. Ну і суцільно-сталевий ніж важить аж 140 грамів.
Кліпса на цих ножах стандартна, штампована з листового металу, досить глибокої посадки, дозволяє повністю сховати ніж в кишені, і за необхідності її можна переставити на ліву сторону. Кліпси ці давно відомі, вони майже однакові на всіх ножах фірми CGRB, і в поєднанні з досить делікатною текстурою накладки руків'я, ця кліпса, яка має насправді досить оптимальне зусилля, дозволяє вам, не ускладнюючи собі життя, однією рукою знімати ніж з кишені, якщо це ваш ADC-шник, робити свою роботу, яка у вас виникла, і так само без жодних там проблем ставити його знову ж таки на кишеню, не задіючи другу руку. Як на мене, це дуже важливо для ножа, яким користується кожен день. Це об'єктивно є дуже зручним, коли ви однією рукою працюєте, і у вас немає необхідності якось там виривати ніж з кишені, а потім, натягуючи цю кишеню, встромлювати його туди, ускладнюючи собі тим самим життя. В цьому плані CGRB-шні кліпси є досить класними для ADC-шного поюзу. Конструкція руків'я цих ножів відкрита, немає жодних бекспейсерів, все тримається осьовим і двома скріплюючими бонками. Тому все це продути, промити не представляє жодної проблеми. Тим більше немає жодних там всередині якихось місць, куди може забитися непотрібний пил або якесь сміття. Біля кліпси бачимо тімлячний отвір, достатньо великий, щоб без проблем пройти через нього паракорд. Взагалі, враховуючи, що це суто китайський ніж, розроблений місцевими майстрами, то аж є певне здивування, що в нього настільки адекватний дизайн. Тут нормального контуру профілю руків'я, яке ніде тобі не наминає, ніж чудово тримається в руці. Оце плавець фліпера прекрасно лягає на вказівний палець, не створює жодного дискомфорту. Великий палець лягає на насічку на обуху, яка також зроблена грамотно, вона не дере тобі пальця. І навіть якщо взяти його таким діагональним хватом, сильно стиснути, ніж не утворює якогось такого надмірного дискомфорту, що не хочеться ним щось робити. Навпаки, в нього дуже вдало підібрана ергономіка. І саме от як ніж роботяга, мені здається, він буде просто прекрасним. Це той випадок, коли китайці не схотіли шокувати світ ножеманства якимось вечірним нестандартним дизайном, а зробили акцент саме на робочих якостях цього ножа. Це саме стосується і клинка, тому що товщина в 3 мм не є якоюсь надмірною, але цілком достатня. І при цьому маємо суттєве таке вістря, достатньо міцний ніс, за який можна взагалі не перейматися, і якщо така необхідність виникає, навантажувати його, не боячись, що він там якось зламається. Вартує такий ніж на момент від зйому цього відео 2880 гривень. І враховуючи, що це досить непоганий повсякденний інструмент з нормальними характеристиками, з кльовою ергономікою і з адекватною кльово-затерміченою порошковою сталлю, то цей прайс здається досить і непоганим. Тим більше, що для наших постійних глядачів у вигляді вже такої приємної традиції буде знаходитись промокод знизу під відео в описі, який даватиме знижку в 10% протягом тижня з дати виходу цього відео. Дякуємо за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюся, інформація буде вам корисною під час вибору вашого ADC-ножа. Ну і не забудьте поставити лайк знизу там от під відео і підписатись на канал. До зустрічі, друзі!